росіяни та білоруси намагаються повернутися в міжнародні паралімпійські змагання, хоча б у нейтральному статусі. Про такі спроби та їхню небезпеку заявили в Національному комітеті спорту інвалідів України, очільник якого Валерій Сушкевич зараз до нас приєднається. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, як оці російські та білоруські спортсмени ці спроби втілюють? Це вони листи кудись пишуть, телефонують. Як вони намагаються знову пролізти в спорт? Знаєте, це ці тенденції, вони з'явились ну, десь місяці 2-1,5 тому. І вони йдуть дуже непомітно, начебто непомітно. Але все інтенсивніше спробують, вибачте, пролізти в систему міжнародних спортивних інституцій, змагання і інші заходи, і інші події міжнародного паралімпійського руху, якраз щоб і кваліфікувати, і допустити до змагань і Росії, і Білорусь. До речі, ми з вами говоримо про паралімпійський спорт, а я вам хочу сказати, те ж саме діється тенденції і в олімпійських видах спорту. А які також перспективи у цих спроб? Чи дійсно можуть вони знайти якісь лазівки і повернутися навіть в нейтральному статусі? Я вам скажу так. От саме от на цьому акценті нейтральності. Давайте не ображати спортсменів. Давайте ми пустимо тих, хто не винуватий в цій війні. Це такий, знаєте, мімікрія така, яка ну, деструктивна, і вона ну, просто злочинна, з моєї точки зору. І яким чином? Я вам хочу сказати, наприклад, підходить до одного з наших тренерів суб'єкт Міжнародної Федерації і каже: слухайте, так хочеться допомогти вам, вашим спортсменам, під час учбово-тренувальних зборів, профінансувати, допомогти і так далі. Ну, є, безумовно, якийсь суб'єкт міжнародного спорту підходить і починає це говорити. Відгук у нас є, тому що дефіцит сьогодні коштів державних і взагалі коштів і спонсорських на і підготовку, і участь, він є, він об'єктивно є. Країна сьогодні консолідує всі ресурси на те, щоб захищати українську державу. Але після цього слідує пауза, і потім ну, треба ж якось подумати про те, щоб російські і білоруські спортсмени, які не винуваті і так далі, щоб якось допустити, ну хоча б ну, просто в нейтральному статусі. Це ж нікого не бентежить, все нормально. Отакі варіанти є, це конкретика того, тих подій, які я вам можу сказати. Ну це відвертий підкуп, спроба підкупу. Так я вам хочу сказати інше. Що такі варіанти спроби підкупу є не тільки по відношенню того, що давайте ми профінансуємо. Є відверті варіанти корупції. Корупції на діячів, міжнародних діячів спортивних федерацій, які підкупають і кажуть, ми ж завжди були спонсором цього виду спорту. Як Росія, як Російська Федерація і так далі. Ми готові продовжувати спонсорувати діяльність міжнародних федерацій. І таким чином також є. Ну, я не кажу вже про те, що є персональні варіанти спроб цих. Безумовно, вони є. Це традиції російських діянь в спорті, ви знаєте, і тому, що торкається, і допінгових скандалів, та суддівства і так далі. Ми знаємо про це давно по відношенню до українських спортсменів. Тому я хочу сказати, що ми не витримали. І коли вже побачили ці конкретні факти, ми виступили з заявою стосовно того, що не допустимо будь-яка спроба допустити суб'єктів агресивної і злочинної держави до участі в спортивних міжнародних змаганнях. Більше того, я хочу сказати, що репутаційно, от ви спитали про шанси того, що вони це зможуть зробити. От вони хочуть це зробити тихенько. Тихенько, тому що сьогодні репутація цих злочинних дій, такого злочинних дій по вбивству, по геноциду українського народу, вона відома в світі. Вона сприймається однозначно світовою спортивною спільнотою. Тому, як на мене, шансів практично немає. Але, знаєте, деяка індиферентність деяких суб'єктів міжнародного спорту лякає. І таке нас непокоїть. Саме тому ми вирішили виступити з заявою конкретною стосовно того, що недопустимості якогось, ну, взагалі, сприйняття
допустимості Росії і Білорусі до участі в міжнародних змаганнях і участі в активних діях міжнародних федерацій. Чи була якась реакція на вашу заяву від суб'єктів міжнародного спорту? Знаєте, вона була на рівні таких особистих комунікацій, офіційних заяв ніяких не було, але всі все зрозуміли, що мається на увазі, тому що, ну, знають, що такі спроби є, вони є, вони, я б сказав, така повзучий варіант імплементації злочинної держави одної і другої до міжнародних інституцій, до участі в міжнародних змаганнях. Оця повзучість, вона сьогодні присікається нам активно і була, і буде присікатись. Я думаю, що все-таки усвідомлення того страхіття, тої злочинності, яке несе з собою ці держави, держави-агресори, вона сьогодні дасть змогу не допустити участі цих держав в світовому спорті, олімпійському, паралімпійському, неолімпійських видах спорту і взагалі в спорті. Тому що спорт – це мир. Це право кожної людини на мир. І ну, будемо сподіватися, знаєте, що совість, вона переважить гроші і не буде такого скандалу, що громадян держави, яка сьогодні вбиває наших українців, допустять під будь-яким прапором до спортивних змагань. Вам же дякую за позицію. Валерій Сушкевич, президент Національного паралімпійського комітету України, був разом із нами в марафоні, який продовжується. Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок. Скануй QR-код.